Здоровенькі були. Навесні у теплу погожу днину, коли ви гуляєте парком, лісом або працюєте на городі, є загроза підхопити хворобу, про яку навіть не всі знають. Загрози нам становлять кровожерливі комахи, кліщі, які можуть бути переносниками небезпечної недуги – хвороби Лайма. Чому ж варто ретельно оглядати себе після кожної прогулянки? Чим небезпечна така халепа? І як правильно дістати кровопивцю, який вже присмоктався? Про все це говоримо далі. Кліщі кровопивці здатні атакувати нас з березня по листопад. Та найбільш активні вони у квітні-травні та серпні-вересні, кажуть спеціалісти. Нападати на своїх жертв ці комахи можуть у будь-який час дня і ночі, у будь-яку погоду. Живляться кліщі кров'ю людей та тварин, зануривши хоботок глибоко у шкіру. Причому пити нашу кров вони можуть від кількох днів до півтора тижні. Кліщі небезпечні тим, що вони можуть бути переносниками таких заразних агентів, як борелія бурдорфері. Це спірохети, якими інфіковані переважна більшість кліщів. І при попаданні на тіло людини при присмоктуванні кліща, коли кліщ нап'ється крові, він може передати ці борелії до людини. Якщо вас укусив інфікований кліщ і ви самостійно його видалили, то це зовсім не значить, що позбулися небезпеки. Адже кліщі під час присмоктування зі слиною можуть передавати борелію. А от прояви цієї хвороби людина помітить лише за кілька тижнів. Тому у будь-якому разі після укусів кліщів варто звернутися до лікарів. Ті ж дні, коли вона звернулася, недоцільно її направляти на обстеження, тому що титри антитіл сформуються приблизно десь на 3-4 тижні захворювання. Для профілактики це в перших 3 дні просто профілактичною ціллю поприймати антибіотики. Так, наприклад, нас практикує на Мирющенка травматологічний травмпункт. Вони профілактично назначають на 3 дні доксициклін. І люди, пропивши ці антибіотики, вже ймовірність зараження зменшується. Коли хвороба вже проявиться, появиться така кільцевидна еритема або ж суцільна еритема, може бути температура, можуть бути суставні болі, грипоподібний характер, навіть останнім часом у вигляді пневмонії проявляється. І тоді вже, звертаючись до лікарів, досліджується кров, і тоді вже запізніле оце обстеження підтверджує, що це був бореліоз, лайм-бореліоз. Медики констатують, що цієї весни до них уже звернулися десятки жителів Рівненщини, укушених кліщами. Лише лабораторія обласної СЕС виявила у 10 лаймбореліоз. Аби не стати жертвою заразної комахи, щоразу, йдучи до лісу чи парку, слід пам'ятати прості правила. В лісі вберегтися від покусів кліщів необхідно одягтися відповідно. Це верхній одяг, який має манжети, які щільно закриваються, брюки вдіті в носки, щільно закриваються, щоб одяг не контактував із поверхнею, з кущами, щоб туди не було так легко дістатися кліщам. І якщо ви йдете лісом, то старайтеся не сідати на траву, десь близько біля кущів сидіти, тому що на кущах в основному і на траві в більшості переслідують кліщі свою жертву. І якщо взяти, наприклад, оглядайте принесені з лісу квіти, букети, собаку огляньте, якщо вона з вами була. Все, що ви дрова принесли, все необхідно декілька днів витримати десь, не в приміщення занести, а десь на дворику потримати, щоб воно вам не потрапило в будівлю. Все оглянути своє тіло, чи нема ніде присмоктування, тому що кліщі можуть переповзати 2-3 дні із інших місць і переповзати на вас. Видаляти кліща самостійно можна, якщо він не встиг увип'ястися міцно, аби не розірвати кровопивцю. Краще це робити за допомогою нитки чи спеціального інструменту. Дехто пропонує новий спосіб за допомогою інсулінового шприца. Відрізати голку і використовувати лише поршень для видалення комахи. Бажано для аналізу кліща теж здати в лабораторію. Втім, подібні дослідження платні і проводять їх лише у Києві та Львові.
вода, не миті овочі та фрукти, не оброблені термічно продукти – все це може бути причиною не лише кишкових розладів, а й набагато серйозніших інфекцій, таких, наприклад, як гепатит. Що ми повинні знати про цю недугу, яка сягнула масштабів прихованої епідемії? І чому варто звернутися до медиків, якщо відчуваєте ще і хронічну втому та невмотивовані болі у суглобах? Про все це далі розкаже лікар-гепатолог. Часто ми навіть не підозрюємо, що смачненька, свіженька, соковита зелень, овочі і фрукти можуть бути небезпечними, якщо вживати їх немитими, і це не лише через нітрати та пестициди. Є гепатити, які зумовлені і передаються як кишкові інфекції, через продукти, через забруднену воду. І є гепатити, які передаються через кров і секрети крові. Весняний період більш характерно для ентеральних гепатитів. Це ті гепатити, які передаються через забруднені овочі, фрукти, воду. Тому що на сьогоднішній день лікуватися – це дуже дорого. І тому краще любу хворобу попередити, профілактикою займатися, і тоді зменшиться значна кількість цих захворювань. Відносно проявів. Прояви саме ентеральних гепатитів самі різноманітні. Вони можуть проявлятися і як кишкова інфекція, вони можуть проявлятися і грипоподібним станом, вони можуть проявлятися взагалі болями в суглобах, немотивованим підвищенням температури тіла, нудотою, блювотою. Тобто характерних ознак немає на початку захворювання, і потрібно прийняти до уваги, що саме цей час людина є найбільш небезпечною, найбільш заразною, тому що саме з фекаліями виділяється найбільше вірусу. Люди обов'язково повинні знати, що б ти не поклав в рот, має бути термічна обробка. Якщо гепатити А та Е нині успішно піддаються лікуванню і не дають хронічної форми, то інші типи цієї недуги загрозливі для всього здоров'я організму. Часто про недугу хворі навіть не здогадуються, бо жодних специфічних симптомів немає. Саме тому гепатит називають лагідним вбивцею. Ті інфекції, ті гепатити, які складають для нас найбільш небезпеку, їх дуже багато. Парентеральні – це ті, які передаються через кров, це ті, які передаються через секрети, біологічні секрети людини. Оці складають небезпеку. Чому саме? Тому що саме ці гепатити дають хронічні форми. Це ті гепатити, які в подальшому, якщо їх не лікувати, в нас формуються цирози печінки. З кожним роком кількість пацієнтів з хронічними гепатитами зростає. Ці віруси мають здатність, ця хвороба, персистувати, тобто перебувати в організмі тривалий час, поки формується цироз печінки, формується фіброз уже або первинний рак печінки. І тому люди поступають дуже пізно, коли вже лікарю важко вийти з цього стану і допомогти людині. І коли вже людина себе відчуває досить погано, коли появляються самі різноманітні прояви, зверніться до лікаря. Є синдром хронічної втоми, прийдіть. Зараз до нас багато аналізів робиться безкоштовно, біохімічні показники, які можна, якщо там якісь не робляться безкоштовно, то вже можна доплатити гроші, тому що коли діагностуєш хворобу на ранній стадії, повірте, мало того, що лікування обходиться значно дешевше. Окрім того, людина покращує своє здоров'я і не буде мати тих складних ускладнень, які приводять до інвалідизації і навіть до небезпечних наслідків, до смерті пацієнта. Обстежитися та здати відповідні аналізи можна в обласному гепатологічному центрі або у поліклініках. Проводять експрес-дослідження медики під час виїзних акцій. Приміром, торік, в Міжнародний день боротьби з гепатитом, у кожного четвертого з обстежуваних виявили вади у роботі печінки. Ці гепатити на сьогоднішній день – це патологія, яка лікується, яка, якщо вчасно діагностувати, вона приносить прекрасні результати, і люди виліковуються. Я би рекомендувала, гепатит С, на жаль, поки що нема щеплення. Проти гепатиту Б є щеплення. Будь ласка, щиплюйтесь. Я говорю всім діткам, тільки народилась дитина,
не бійтеся, щіплюйтесь. Якщо є якісна вакцина, ніяких таких протипоказів бути не може. Чи всі ми можемо адекватно діяти у надзвичайних ситуаціях, коли стаємо свідками нещасного випадку чи дорожньо-транспортної пригоди? Викликати швидку – це перше, що може здатися правильним. Втім, до приїзду медиків можна надати першу домедичну допомогу. Саме такі часто густо правильні грамотні дії свідків рятують людям життя. Що ж маємо знати і як маємо діяти, аби бути корисним у надзвичайній ситуації? Про все це далі. Як ми виявимо, що людина знаходиться без свідомості? Тут ми керуємось трьома словами – бачу, чую, відчуваю. Тобто, зорово ми його оглянули, людина лежить з закритими очима, дивимось на грудну клітку, вона не піднімається, не опускається. Робимо висновок, що, напевно, людина без свідомості. Можна підступитись до людини і взяти за обидва плеча і легко струснути. Маємо мобільний телефон при собі, підносимо до верхніх дихальних шляхів екран мобільного телефону, бачимо, що він запітнів, значить є дихання. Відкрили ротову порожнину, забрали сторонні тіла із ротової порожнини, звільнили, так сказати, верхні дихальні шляхи. Якщо людина без свідомості, повинні перед цим оглянути ділянку грудної клітки, чи немає відкритих переломів ребер. Якщо є відкриті переломи ребер, ребра будуть стирчати назовні, тоді непрямий масаж серця ми робити не маємо права. І якщо зломана грудина, вона якби в нормі знаходиться на підвищенні, коли зломана, тут утворюється ямка. Теж це є протипоказанням для проведення непрямого масажу серця. Для проведення вдування повітря штучної вентиляції легень, так званої, ми перш за все оглядаємо навколо ротову ділянку, чи немає якихось висипань, герпесу і так далі, чи не виділяються біологічні рідини з організму людини. Ми завжди, у всіх випадках, мусимо пам'ятати про власну безпеку, тоді про безпеку постраждалого, тобто не наражати на небезпеку себе, своє здоров'я. Знизу кладемо неробочу руку, тобто якщо ми правша, знизу ліва рука, зверху права рука. Але наші пальці не повинні торкатись грудної клітки ось так. Вони знаходяться в підвищеному стані. Робочу руку зверху, лікті при цьому випрямлені, руки в ліктях не зігнуті і працює корпус тіла. За одну хвилину приблизно ми повинні зробити 90 компресій, 90 натискань. І грудина має прогинатись приблизно на 4-5 сантиметрів. Виконуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тоді вдихнули глибоко. Одна людина фізично спроможна провести 5 циклів. Дуже добре, якщо ми будемо в цій ситуації не одні, нам будуть хтось допомагати. Але ця людина не повинна знаходитись поряд, вона знаходиться з протилежного боку. І ми тримаємо з нею контакт, щоб це був безперервний процес. До тих пір проводимо серцево-легеневу реанімацію, поки не приїде швидка, і ми вже здали постраждалого медикам. До тих пір, поки не запустимо серце, і до тих пір, поки вже фізично ми не матимемо ніяких сил.